вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про вищу освіту. Гість програми сьогодні – заступник міністра освіти і науки України Ігор Стадний. Доброго дня, пане Ігоре. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, як вам Закарпаття? Прекрасно. Завжди прекрасно. Скажіть, будь ласка, ви кажете, Закарпаття завжди прекрасне. І чи насправді такою вже прекрасною є ситуація в вищій освіті? Чому є потреба в реформах, зокрема? Реформа розпочалася з питання фінансування. Ми вважаємо, що і лише правильні економічні стимули будуть дозволяти рухатися по всіх інших питаннях реформи. Тому взялися саме передусім за те, яким чином розподіляються бюджетні кошти між університетами. До 2020 року усі роки, десятиліття, система базувалася лише на кількості студентів-бюджетників в університеті. Коли студентів-бюджетників було багато, от, наприклад, загалом студентів в Україні в 3-5 роках було понад 2,5 мільйони осіб. На сьогоднішній день студентів в Україні, всіх-всіх-всіх, 1,3 мільйона осіб. Тобто, коли студентів було багато, університети могли ставити високі вимоги на вступі, відсівати студентів, не тримати їх силоміць на навчанні. Так? Коли студентів стає все менше і менше, університети змушені зараховувати на вступні кампанії навіть тих, хто відверто не дотягує до необхідного рівня освіти, не має передумов для того, щоб здобувати вищу освіту. Це створює величезні проблеми, тому що абсолютно очевидно, що якщо людина не дотягує, то вона і не здатна вчитися в університеті, а її не можна відрахувати, бо втратиться фінансування. Отже, попередня система стимулювала до того, що ми гналися за кількістю, гналися за тим, аби зарахувати якомога більше студентів на бюджет. Тепер система враховує не лише кількість студентів-бюджетників, а, власне, вага цього показника планомірно знижується. Ми враховуємо тепер і якість, не лише кількість, тобто результати діяльності самих університетів. Наприклад, а які є замовлення від бізнесу саме на дослідження, які університет отримав? Скільки цих коштів університет отримав? Міжнародні гранти, які університет зміг виграти, знову ж таки, на дослідження. Тому що це неодмінний прояв довіри університету. І той, хто платить грошима, той перевірив, чи там є якісна наука, наукові школи, кадри, які можуть це зробити, лабораторії, обладнання. Чи ні. Тому ми, як держава, так би мовити, дає приватна копійка, так, приватна гривня, там і даємо теж державну гривню. Також ми враховуємо, чи університети входять в міжнародні рейтинги, тому що це питання, власне, конкуренції на міжнародній арені, це питання також привабливості для іноземних студентів українських університетів. І ще один показник – це працевлаштування випускників, які ми вперше будемо застосовувати через рік. А з 2020 році ми налагодимо систему моніторингу, коли електронні системи будуть, власне, через взаємодію вимірювати, який є рівень зайнятості у випускників кожного університету в Україні. Якщо випускники працюють здебільшого на тих посадах, які вимагають вищої освіти, значить це позитивний результат. Університети будуть отримувати додаткові кошти. Якщо випускники працюють на касах в супермаркеті чи там на базарі, де не потрібна кваліфікація вищої освіти, то, відповідно, університети будуть мати зменшене фінансування. Окрім таких показників, є ще речі, які компенсують вплив попередньої системи. Нова система підтримує регіональні університети. Просто за той факт, що університет розташований в регіонах, йому держава дає додаткове фінансування. Адже попередня система протягом десятиліть фактично знижувала фінансування регіональних університетів. Тому що, якщо система базувалася лише і виключно на кількості студентів, а студенти їхали у великі міста, то регіональні університети від цього програвали. Тепер же система каже, ми компенсуємо ці попередні втрати. Розташовуєтеся не в Києві, не у Львові, не у Харкові, отримуєте додаткове фінансування. Також ми в системі фінансування в новій формулі
винагороджуємо більше університети за підготовку інженерних спеціальностей, природничих спеціальностей, саме тих випускників, яких, ну, власне, бракує на ринку праці для того, щоб Україна мала технологічний прогрес. На одного студента-інженера ми даємо на 60% більше коштів, ніж на одного студента-економіста, наприклад. Чи проводяться дослідження ринку праці? На якому рівні? Ось ви кажете, що фінансування залежатиме від потреб. Власне, ми маємо голос IT-сектору, який говорить, що вони готові працевлаштувати десятки тисяч додаткових працівників в цьому 2020 році. І вони кажуть, що їм не вистачає працівників. Ми маємо голос не лише айтішників, які там можуть програмування розробляти, різноманітне програмне забезпечення, а й машинобудівельної теж галузі, або ж галузі, де поєднується програмне забезпечення і хардверна інженерія. Вони також потребують великої кількості інженерів. Тобто ринок праці подає сигнал, і, чесно кажучи, тут без будь-яких прогнозів абсолютно зрозуміло, що на випускниках, які задіяні у сфері послуг, ми високотехнологічної економіки не збудуємо. Нам потрібно люди, які своїм розумом будуть конструювати сучасні прилади, використовувати сучасні технології, тому що країни на сьогоднішній день конкурують саме експортом технологій. І та країна, яка їх експортує, вона виграє. Та країна, яка їх закупляє, вона програє. Ми повинні мати ці технології. Ми повинні тут, а без людського капіталу це неможливо. Добре, наскільки готові наші університети надавати відповідну освіту, аби наші випускники були в топі і аби їх забирали всі корпорації, українські, міжнародні. Тобто, наскільки університети готові? Наскільки готова їхня матеріальна база надавати те, що вимагає ринок? На сьогоднішній день у нас є когорта з кількох десятків університетів в Україні, яка, власне, за нової системи фінансування отримала додаткові кошти, власне, через те, що у них кращі результати роботи, а не просто кількість студентів, у них краща якість. І ці університети також мають необхідні лабораторії для того, щоб займати досить таки непогані позиції по Україні, а інколи навіть в регіоні. Більше того, ми бачимо, що, ну, попри якийсь загальний настрій, що, ну, так все в занепаді, є чимало університетів, які мають дуже серйозні договори, саме дослідницькі договори від бізнесу. І випускники певних університетів, вони користуються дуже високою популярністю, попитом на них. Що нам потрібно тут доопрацювати? Нам необхідно надати все ж таки допомогу університетам, і ми працюємо над тим, щоб залучити в тому числі міжнародну позику на капітальні вкладення. Також цьогоріч міністерство окремі кошти виділило для університетів для фінансування так званих базових досліджень, базової науки. Це базове фінансування для дослідження – це коли ти можеш закупити і обладнання, а не лише платити зарплатню науковцям. На це виділено 400 мільйонів гривень. Ми також фінансуємо лабораторії, в першу чергу, де підготовка йде вчителів майбутніх. Ті самі класи, які природничі, наприклад, класи, які використовуються в школі в рамках НУШ, нової української школи, ми мусимо поставити і в університети, для того, щоб майбутні вчителі, вони були знайомі з цим всім. Тому є уже зараз, не завдяки, а попри попередні, ну, негативні тенденції, та попри брак фінансування, який був до цього, є уже зараз потужні зразки, між іншим, і винаходи в університетах є досить такі конкурентні. Так як я ось відвідав уже, ну, майже всі регіони в Україні і спілкувався безпосередньо з викладачами, студентами, керівниками університетів, я бачив досить такі непогані конкурентні розробки, яким не вистачає інвестицій.
яким не вистачає інвестицій для того, щоб йти у масовий вжиток, для того, щоб йти у масове виробництво, а потім масовий вжиток. Такі інвестиції можуть з'явитися після того, як ми надамо університетам фінансову автономію. Тому що на сьогоднішній день, по суті, існують ще досі певні законодавчі обмеження для того, щоб роботодавці, бізнес вільно приходили і фінансували якісь розробки в університеті. Ось вони замовляють дослідження, але щоб профінансувати спільне підприємство, яке вигідне бізнесу, бо це капітал, а університету вигідно, бо вони входять своїми інтелектуальними правами на винахід. Поки що тут законодавство є досить заскорузлим. А я вважаю, що ну, це в світі називаються стартапи, це в світі називається, власне, і розвивається вже дуже давно. І ми маємо тут якраз такі не створювати, знаєте, якісь на стороні там стартап-культуру. Стартап-культура мусить бути в університетах. А для цього потрібно, власне, розширити всі рамки законодавчі. І ці законодавчі рамки, ну, по-перше, наприклад, податок на додану вартість, коли дослідження проводить університет на замовлення когось з бізнесу. Можна ж його зняти і таким чином стимулювати такі дослідження. Або ж якісь пільгові кредити, які доступні для того, щоб комерціалізувати ось такі розробки технологічні. Ви говорите про законодавчу базу. Коли вона буде внесена у парламент? І коли варто очікувати? Ми маємо кілька етапів. Ось бачите, перший етап ми вже вносили зміни восени, потім ми приймали урядову постанову і змінили весь механізм розподілу бюджетних коштів. Причому маю наголосити, що ми вперше показали бюджети кожного університету в цій країні, який був у 2019-му, який став у 2020-му і чому. Усі показники. Це означає, що всі мають доступ до цих даних, всі можуть подивитися і пересвідчитися, що система є об'єктивною, прозорою і відкритою. На секундочку, мова про розподіл 16 мільярдів гривень. Вперше міністерство показало, як ці кошти розподіляються, на яких засадах. Наступний етап – це фінансова автономія. Ми очікуємо, що ми внесемо необхідний пакет законопроєктів в березні до парламенту разом з профільним нашим комітетом, тому що у нас з ними дуже гарна співпраця налагодилася, і це вже видно по кількох законах, які прийняті були Верховною Радою. Вони досить ґрунтовні, фундаментальні. Будемо сподіватися, що розгляд в парламенті буде не довгим, і на осінь ми вже будемо мати всі необхідні зміни для того, щоб 21-й бюджетний рік наші українські університети були вже фінансово автономними закладами. Поясніть більше трошки, що означає фінансова автономія. Фінансова автономія означає відсутність безлічі заскорузлих регламентів, які відверто дісталися від радянської планової економіки. Наприклад, на сьогоднішній день для того, щоб витратити кошти, уявіть собі, для того, щоб неможливо університету ремонтувати гуртожитки за кошти контрактників. Це заборонено законом. Спитайте, чому така заборона, ніхто навіть її не пояснить. І ось є безліч таких регламентів, на що можна витрачати якісь кошти, а на що не можна якісь кошти витрачати. Далі погодження оренди майна в університеті. Ну, очевидно, що раніше це когось цікавило, тому що хтось хотів мати вплив на університети, і треба погоджувати оренду майна в університеті в Міністерстві освіти. От уявіть собі, кожен банкомат в кожному корпусі. Треба писати в Міністерство освіти, дозвіл просити, а також у фонд державного майна. Далі, якщо треба списати якесь майно, припустимо, застарілий комп'ютер, IBM 92-го року. Я зараз називаю абсолютно реальні приклади, які вже мені доводилося бачити на власні очі. Адже університет хоче списати комп'ютер, якому 28 років. Він давним-давно не працює і не придатний для жодних завдань. Для того, щоб його списати, необхідно зібрати комісію з 7 людей, зібрати 7 підписів і зібрати підпис міністра освіти. Є сила селена інших регламентів, також оплата праці. На сьогоднішній день оплата праці підпорядковується тарифній сітці. В тарифній сітці професор має лише один тарифний розряд.
Доцент має теж лише один тарифний розряд. Тобто усі професори працюють на одному тарифному розряді. Але ми чітко усвідомлюємо, що професор А і професор Б працюють не під копірку. Вони всі працюють по-різному. І якщо ми уже зараз фінансуємо університети не просто по кількості студентів, яка в них навчається, а по якості і по результатах на діяльності самих університетів, то і всередині університету мусить така бути така сама система, коли різні працівники працюють по-різному і отримують винагороду суголосну результатам їхньої роботи. Тому фінансова автономія дозволить університетам, власне, диференціювати і розрізняти своїх працівників і оплачувати, платити зарплату вищу тим, хто має кращі результати діяльності. Ну, власне, на сьогоднішній день є обмежена можливість таке робити, і от ті університети, які отримали додаткове фінансування, вони можуть використати це власне, саме в таких цілях. Я дуже так конкретно навіть скажу, от Ужгородський національний університет отримав понад 20, близько 20 мільйонів гривень додаткового фінансування. І якщо ми навіть ну, врахуємо те, що зростала зарплатня, індексація і так далі, залишається близько 10 мільйонів гривень згори додаткових грошей, і вже ці кошти можна використати для того, щоб ну, 60-70 працівникам університету, які демонструють найкращі результати, залежно від того, на якій посаді вони працюють, додавати надбавку, так звану надбавку за складність і напруженість, а це ну, на практиці означатиме, що ну, для професора може бути плюс 10 тисяч окладу на руки щомісяця, якщо такий професор демонструє гарні результати. Для доцента та 7 тисяч може бути на руки щомісяця додаткових коштів. Пане Єгоре, в рейтингу якості Закарпатські університети де знаходяться? На висоті. Закарпатський університет – один з тих університетів, який отримав найбільше додаткових коштів в порівнянні зі всіма 148 університетами, які у нас в підпорядкуванні Міністерства освіти. Ужгородський національний отримав понад 20 додаткових або близько 20 додаткових мільйонів гривень. Це 12% додаткового фінансування від бюджету 2019 року. Інші заклади отримали зменшене фінансування, той самий Мукачівський державний університет, в силу того, що ну, заклад відверто не дотягує до рівня університету. Ми знаємо, що і кілька років тому він університетом і не був. От заклади, які є філіями київських університетів, вони взагалі-то підпорядковуються такій логіці, що вони втрачають державне фінансування. Чому ми таке рішення прийняли? Тому що філії ефективні там, де місцеві заклади не забезпечують потреби у вищій освіті. А місцеві заклади на Закарпатті забезпечують потреби у вищій освіті, тому, власне, філії з Києва мають тут сходити з арени. Якщо ми вже згадали про якість освіти, якість університетів, хто і за якими рейтингами проводить оцінювання? І наскільки об'єктивними їх можна вважати? Ми говоримо про систему фінансування, яка бере до уваги результати роботи університетів. Це можна сприймати як уже рейтинг, насправді. Тому що кращі університети отримують краще фінансування, гірші – гірше фінансування від держави. Самі рейтинги мусить складати не міністерство, а Нацагентство з забезпечення якості вищої освіти, яке, до речі, очолює Сергій Миронович Квіт, людина відома на Закарпатті, мені здається. І ми максимально дистанціюємося від діяльності Нацагентства для того, щоб ні в кого не складалося найменшої навіть підозри, що ми якось впливаємо на їхню роботу. Нацагентство є абсолютно незалежним органом, і коли вони дійдуть в своїй роботі до складання таких рейтингів, тоді ми їх, звісно ж, отримаємо. Міністерство має максимально показувати найкращі зразки європейської політики, коли саме незалежний орган забезпечення якості вищої освіти не підлягає ну, жодному впливу з Міністерства освіти. Пане Юра, скажіть, будь ласка, що робити, аби студенти, зокрема, закарпатські в тому числі, викладачі, професори, залишались тут на місці, аби не виїжджали за кордон? Так як я 4 роки на попередній роботі
досліджував саме це явище, можу сказати, що людей влаштовує рівень освіти, вищої освіти в гарних українських університетах, людей не влаштовує соціально-економічне становище в країні. Тобто, простими словами, люди виїжджають за благополуччям. Так от, зростання зарплати, а також відчуття захищеності, коли будь-яка людина, яка зазнала кривди і несправедливості, може відновити свою справедливість і свою гідність захистити, ось ці два явища будуть повертати людей з-за кордону. І ми, звісно, схильні більше звертати увагу на негативні тенденції, але уже зараз рівень зарплати в Україні не настільки низький, як це було в 2014 році у порівнянні з зарплатами в Польщі, наприклад, ті ж самі. І нам просто необхідно планомірно підвищувати економічний розвиток, а також, про це багато хто забуває, має бути комфорт навколо. А це, до речі, питання до місцевої влади про розвиток конкретних територій, про розвиток благоустрою в місті, тому що часто гарно освітлена вулиця, не запаркована машинами, дитячий майданчик комфортний, нормальний, парки доглянуті, наявність гарячої води, опалення, освітлення і комфортні комунікації, інфраструктура, вони дуже багато справляють враження, особливо на молодих людей. І якщо ми хочемо, щоб молодь залишалася, треба дивитися на ті приклади, і вони в Україні є, коли міська влада створює справді комфорт навколо молоді. Молодь дітородного віку, вона дуже часто дивиться на те, а які є садочки, власне, навколо, так, яка є інфраструктура медична. І це теж питання, яке штовхає людей шукати кращої долі за кордоном. Якщо ми будемо підвищувати ось це благополуччя в Україні, вони не будуть їхати. Я ще раз підкреслюю, що освіта не є тим фактором, через який їдуть з України. Їдуть через гірші соціально-економічні умови в країні. Власне, реформована вища освіта, варто сподіватися, вже незабаром принесе позитивні результати. Очевидно, що саме в реформі університетів є запорука для такого економічного зростання, адже університети, вони створюють людський капітал, а також технології, які будуть давати і забезпечувати економічний розвиток. Третій компонент – це інвестиції. Власне, ці інвестиції мусять заходити, коли є технологічний розвиток і коли є люди, які здатні приносити прибуток від цих інвестицій. Сподіваємось на краще. Що скажете працівникам вузів, студентам, професорам насамкінець? Я скажу, що міністерство буде робити усе від нас залежне, аби ті кращі викладачі уже в 2020 році отримали відчутно ліпші умови роботи, в тому числі вищу оплату праці. І щоб всі саме викладачі відчули, що нарешті їхні результати роботи зарплатня залежить від того, як вони працюють. Немає зрівнялівки, яка однаково ставить того, хто, вибачте, має пожовклі конспекти лекцій, і того, хто працює в міжнародних консорціумах, міжнародних дослідницьких групах і завжди оновлює зміст своєї дисципліни. А студентам я хотів би побажати, щоб ми завжди не забували, завжди пам'ятали про те, що коли ми зайшли в університет, ми підписали негласний договір, обов'язок саме навчатися. Це означає, що коли від нас ставлять певні вимоги, ми мусимо їх виконувати, а не удавати, що ми їх виконуємо. Дякую вам. Дякую дуже. Віримо в те, що зміни насправді настануть, і зміни на краще, і ті, хто за кордоном, повернуться в Україну, а наша молодь матиме гідну перспективу і гарну країну. Дякую вам. Говорили ми про вищу освіту із програми заступник міністра освіти і науки України Ігор Стадний. Тримайтесь, все в нас буде добре.